Доброго вечора. Доброго. Щиро дякую за вашу роботу. Питання. Монолітна залізобетонна технологія. Чи є якісь чинники, що впливають на висоту одночасної заливки, крім міцності опалубки? Так, майстерність бетонщиків. Це писець, як важно. Ви навіть собі не уявляєте, що це найважливіше, навіть ніж міцність тієї опалубки. Дійсно, чим вища опалубка, тим більше гідравлічне навантаження на цю опалубку, тиск більше. І плюс, коли треба вібрувати, то опалубка може розлітатися або її може видавити бетоном. Тому все ж таки я на перше місце поставив би досвід бетонщика. Тобто, як він якщо нема проекту по встановленню опалубки, як він, да, який він має досвід, як він уявляє роботу конструкції. Ось тому це обов'язково. Байка з мого життя. Десь в 91-му році я працював на залізобетонному полігоні мостоотряд мостострой 103. Це лівий берег Дніпра. Ось, і так як я працював там бетонщиком, то ми робили цю опалубку. І ось, наприклад, ми заливали опалубку, котра, господи, вибачте, мала ось таку форму. Це був стакан для опори мостового переходу. Ось, тобто ми його заармували, поклали арматуру тут, тобто як, все як положено. І десь в початок п'ятої, а ми працювали до п'ятої, ми почали сюди заливати бетон. Ну і ми хлопці молоді, а з нами були і більш досвідчені. І от ми починаємо заливати ось все це, і вони кажуть, цю опалубку підійми. Чому її підійми? Тому що тиск на опалубку йде ось сюди. І ви вже бачите, коли наклонна поверхня, то може підняти. І кажуть, її підійми, давайте ми її додатково навантажимо блоками ФБС. І ми зверху поклали ці блоки. Ось так ось. Стаканчик, щоб ви розуміли, мав об'єм десь так літрів, ну, метрів так 12 кубичних. І десь на початку шостої, коли ми вже закінчували бетонувати, бригадір каже: ну, Сашко, бери вібратор і давай, значить, провібруй трошки ще цей бетон, і будемо закривати пропарочну камеру. Ось, я виладжу, починаю вібрувати, і ця опалубка її починає один край підіймати, ці блоки падають, і вона вся підіймається, і весь цей бетон розтікся. Ну, коротше, десь так о 12-й ночі ми додому, нас повезли. Ось, це був жах. Тобто, навіть коли є дуже великий досвід, все одно бетон, ну, він може лихо наробити. Тому все ж таки на перше місце це досвід, на друге місце це, щоб був проект. Тобто, якщо відповідальні конструкції, наприклад, колони, стіни висотою етаж чи більше, краще, щоб був вже проект опалубки. Тобто, він є частиною проекту производства робіт. Це російською. Проєкт виконування робіт, здається, ось так. Тобто там вже вся ця опалубка є. Якої товщини доска, який кріпьош, з яким шагом цей кріпьош і так далі, тому подібне. А на третьому місці це вже міцність опалубки. Тому що чим вона жорстче, чим вона міцніше, тим менше буде кріпіжей, тим менше буде трудоємкість по збиранню цієї опалубки. Тобто я би все ж таки поставив отак. От,